Молчанова Катерина Ігорівна народилася 14 вересня в Одесі. З дитинства була артистичною, активною, непосидючою і творчою. Займалася у театральній студії. Дебют у кіно стався у 15 років. Акторської освіти офіційно немає. Закінчила Одеський національний університет, факультет бізнеса і менеджмента. Працювала офіціанткою, аніматором, натурницею, асистенткою кастинг-директора. Першу головну роль зіграла у картині Нане Джорджадзе «Моя русалка, моя Лореляй». На сьогодні у фільмографії Молчанової більше 10 ролей. Чоловік – актор Максим Демський, директор Гогольфеста, донька Віра, натурально руда. Вірить в українське кіно і закликає глядачів бути до нього уважним. Вітаю на 9-му каналі «Проект пані та панове». Мене звати Ольга Володимирова, і сьогодні у мене гостя, яку звуть пані Катерина Молчанова. Привіт! Здравствуйте! Звично називатися пані? Ні, не звично. Ніколи не називали? Ні, ніколи. Ви сказали, я так. Але в мене є подруга, вона педагог в київській школі, її називають пані Анастасія. Ну, пані Катя, можна казати? Давайте спробуємо. Добре, пані Катя, пані Оля, пані Катя. А взагалі, як подобається, як називають? Катя, Катруся, Катеринка, Катя. Єкатерина. Катя, українською Катерина, по-русски Єкатерина. Ну, подобається. Єкатерина, подійдіть. Катя. Катя. Все мама нормально. Як називала? Мама Катя називала. І досі? А є якесь сімейне таке прізвисько? Ні, нічого такого нема. Угу. Катя. Можна інтимне питання? Колір волосся власний? Мій. Да. Да, мій. І мені здається, завдяки йому якось воно потрошки-потрошки. Одна із причин популярності? Ну, не популярності, а так, не успіху, а те, що мене помітили, привели, запросили, показали. Пані Катя актриса у нас сьогодні. Так. Сьогодні, тобто, ви тут як актриса. Так. У людини багато різних іпостасей, так? І вона дружина, вона мама, там, жінка, так, вона пішохід, донька, так? Королева. Але сьогодні вона як актриса, але для того, щоб зрозуміти, як ви дійшли до життя такого, і чи тільки волосся привело до цього, ні, давайте відмотаємо назад. Це було дитинство, ви народились в Одесі, так. Жили в Одесі, Катя одеситка, дитинство. Що такого класного було в дитинстві? У мене дуже крута сім'я. Ну, тобто, крута в тому плані, що вона хороша. У мене є мама, тато, бабусі, дідусі. Село в мене було, куди я їздила, сестра в мене рідна, брати, тьоті, дяді. І це якби, як ми нещодавно згадували, що насправді не у всіх такі гарні сім'ї виявляються. А я до сьогоднішнього дня жила і думала, що у всіх так. Що все нормально. Так, а я думала, що це у всіх так повинно бути, а ні, а виявляється, що не. Всіх по-різному. Що мені дуже пощастило, виявляється, що все в мене добре. Угу. Я в цьому жила і купалася в коханні. Ну, в коханні, в розумінні, в мудрості, в сестрою ми сварилися. Ну, як сестра би. Старша? Так, да, старша сестра. І все, і виросла. У мене завжди були якісь виступи з садочку. Я як пригадую, що як кудись я потрапляю, там завжди мені дають стільки тексту. Я стою, розповідаю, думаю, клас. Легко давалося. Так, це якщо я не пам'ятаю, що мені було погано, то, мабуть, мені це давалося легко. Куди я не прийду, я завжди щось там виступаю. Тобто бути в центрі уваги звично, нормально, комфортно. Да. Ну, якби зараз же, маючи якісь тараканів у себе там на пагорбі в моєму голові, то я вже якось там щось переживаю, що подумають, там щось так, то не скажи, а це самозванка, самовиска. Знаєте, що майже там у 75% студентів Оксфорду є синдром самозванця. Це є такий психологічний термін. Вони всі вважають, що вони там якось... Ніхто і звати їх ніяк, да? Так, що щось переплутали, що вони там опинилися.
Ось у мене, мабуть, такий є синдром самозванця, тому що якби я так опинилася в цьому. І... А ким хотіла бути в дитинстві? Ось у мене було прес-конференція, були такі питання. Ну, так як я завжди була в цьому, то я хотіла бути актрисою. Там, до того було, хотіла бути художньою гімнасткою, там, вчителькою, але ці красні шапочки, Буратіно, ці всі... Дитячі фільми, так, а потім ще передачі про цих дітей. Чомусь мені так завжди було цікаво. А батьки були не проти? Що батьки були не проти, а, що батьки, були? Чи мене... вони пророчили щось більш серйозне? В мене була розмова. Я завжди в якихось конкурсах приймала участь. Там, завжди якось це. Тобто я завжди мене відпрошували з уроків. Це було нормально. Коли відкривалися в класі двері, то Катя вже так відчувала всередині, що це за нею прийшли, да? Так? Ну, да, да. Відпустіть Молчанову, будь ласка. Да, і навіть деякі вчителі мене не любили, тому що, да, це тебе не по сцені скакати, Молчанова. Я помню. Це на математиці? Англійській. А, англійська? Боже мій. Да. Неважно. Ладно. Так, але англійську треба вчити з гарними розуміючими вчителями, тому що без англійської зараз нікуди. Бо це тобі не по сцені скакати. Да, це, але по сцені з англійською можна поскакати. І з англійською теж цікаво. І тоді менше синдрому самозванця. Так? Да, якщо в Оксфорді десь грати, то нормально. Да, але, до речі, англійською працюючи і на іншій мові, воно якось зовсім по-іншому. Я з декількома актрисами це обговорювала, що якщо ти розмовляєш на англійській, то ти вже не ти. Це не твоя натура. Uh-huh. І ти вже ти не думаєш на цій мові, так? Ну, тобто, коли ти перевтілюєшся, то ти вже перевтілюєшся навіть мовою. І це навпаки допомагає тобі перевтілитись і бути іншою. Uh-huh. Якщо я зараз з вами розмовляю українською, я одна. Якщо почну розмовляти російською, я трошки, ну, як на мене, я відчуваю себе по-іншому. По-іншому. Uh-huh. Те ж саме з англійською. А якщо навчу, вивчу французькою, то буду розмовляти з присмаком круасану і еклеру, і макагуна у роті. Так. Супер. А потім я виросла і понеслось. Але ж ви не актриса за освітою. Не так? Актриса за освітою. Закінчували менеджмент, бізнес, так. Там тральове. Тобто ви можете зараз організовувати кіно? Ну, можу, за фахом. Звісно, так, можу, але закінчуючи університет свій, я зрозуміла, що я все ж таки більш можу когось надихати, бути правою рукою. Я це так відчуваю. Тобто. Але в мене є якісь ідеї, не кінопроекти, які б я, можливо, завдяки своїй освіті і своєму темпераменту змогла б вцілити в життя. Подивимось. Угу. Ви в своїй кар'єрі починали, знов-таки, не з актриси, так? Ну, в серйозній кар'єрі. Фільма. Ми зараз не беремо, там, підлітковий вік, там, ви там 15 років зіграли. Там, так приємно, коли видно, що до цього. Ви готували. Дякую. Але ви були там асистенткою на кастингах, наприклад, да, у відомих режисерів. Ну, тобто, як на побігушках. Чи це серйозно? От асистентка на кастингу, це щось таке, ну, якби, допоміжне? Ну, якщо так зі сторони подивитись, це допоміжне. Це можу я зробити, може хтось інший зробити. Але, не якщо, факт, наприклад, але якщо, наприклад, асистентка, ну, раптово загубить чийсь номер телефону, то чиясь судьба зміниться. І чи раптово, наприклад, вони ж можуть сказати, що не додзвонилися, не приїхали. Тому якби це може, ну, це не... Не така вже і несерйозна роль, так? Так. Але з іншого боку, якщо ніхто не може знайти підхід до актора, актори ж вони такі тонкі, такі чуттєві всі. А було таке, що ви спеціально комусь там не додзвонювалися, ні? Ні, я виглядаю як та, хто може спеціально хто не додзвонити. Хто зна, знаєте, внешність обманчива. У мене був випадок, що ми робили величезний кастинг, я допомагала кастинг-директору, у мене там 3 тисячі чоловік
пройшли крізь мій фотоапарат. Страшно. І хтось тримав картку з номером телефону, але він перевернув його. Mm. І, наприклад, ну... А ви цього не помітили? А я це не помітила. Або він тримав, і там фокусу нема. Або він написав бумажку там нерозбірливо. І я би могла, мабуть, би там шукати, комусь писати, але ну да, був один раз, коли я просто і удаліла цю фотографію. Ну, це буває, звісно, але значить не судьба. Віршительниця судеб сидить. Да, але якщо так подивитися глобально, то це інші... Хто хоче, той прийде іншим шляхом уже в кіно. Так, правда? Значить не треба, а в життя винесе. А інша справа – це кастинг-директор, там більш впливові речаги є, звісно. 15 років взяли в серйозне велике кіно. Як в кіно? Ну, як це було? Сиділа, мені сказали… Молчанова, за тобою прийшли. Ні, так. Це були останні дні літніх канікул, я займатися нічим. Нудилася. Мені сказали, ось там масовка, я ж кіно… Ну, це цікаво, мені завжди було цікаво це. Кіно. Масовки. Ну, хорошо. А як, що масовка робить в кіно? Сидить в карти, грає, там ляси точить. Ну і сижу, цілий день сижу. Що робити, не знаю. Дивитись кіно, як знімають, не пускають. Ну і сидимо собі. Тут приходить до мене кастинг-директор, каже, ти грати вмієш? Я кажу, ну, щось вмію. В карти вмію. Щось вмію. А я там театральні студії, вистави, щось. Вже тоді. Червоні шапочки, Буратіно? Ні, не червоні шапочки, щось ні? Більше. Ні. Я мала на... Ну, не ображайте, Катю, не буду все, не буду. І каже, пішли, я тебе режисеру покажу. Ми тут шукаємо руду дівчину, ось давай підемо покажемо. Показали мене цьому замореному режисеру. Він сказав, ну добре, ми тобі подзвонимо. І все, через 2 місяці мені подзвонили, я була в 11 класі. Зняли мене в серіалі. Три дні чи 4 заплатили мені величезні гроші, як на мене, на той час. Якби, ну, на мене, я ось зараз пригадую, я розумію, що я нічого не розуміла, що просто мені, якби в мене був текст, я щось там робила. Процес сподобався. Та, звісно, мені сподобалось. Було дуже цікаво, як це все виходить. Але ж ви в Одесі. В Одесі, мені здається, знімається кожен другий, на кожній другій вулиці знімається кіно, тому що потім половина... я знімалась в ліквідації в масовці. Це моя гордість. Клас. Так, в мене є там... Там видно, ви потрапили в кадр. Косичка метр. Чи ти... Гонорар був теж? Ну, якийсь був, так. Да, да. Це було цікаво. Так, да, в Одесі багато знімали. І знімають досі. Зараз менше, мені здається. Але і приїжджають, звісно, зараз. І понеслося, так? Так. Ні, 15... ні, не понеслося. Не понеслося нічого. Ні, мене зняли, а потім через півроку цей же кастинг-директор мене запросив. Ні, я... ну півроку це швидко. І я заваліла проби, так? Що на 5 років мені відбило будь-яке бажання взагалі. Я забула про це, закохалася, пішла в інститут. І все. А потім через 5 років я подумала, що щось треба. Там це ж ви вже закінчили тоді, вже я вже менеджер. закінчувала 5-й курс, писала диплом, і в мене була дуже велика подорож у гори. Довго ми 3 тижні йшли по лісу, по снігу, і в мене був час подумати, uh-huh, як uh-huh. Перемкнула. Пройшла перезагрузка, я давала запрос, що ж робити. Я приїхала, і через 2 дні мені подзвонив інший кастинг-директор з Одеси, каже, з одеської кіностудії, каже, ми не знайшли ваші старі фото, прийдіть, обновіть. Обновили. Ой, це така довга історія. Клас. А взагалі вірити в те, що ну, треба посилати якісь запроси? Звісно. Там, Must де? Куди? Формулювати. Ну, кудись там, я не знаю куди. Must do. Треба формулювати на нові луни, на Новий рік. Просто 2 години приділити собі, відключитися від всього і просто... І спланувати собі, так? Це, ну, це проста і битова магія. Угу. Да. Що найскладніше дається в роботі? От найскладніше. Є такі речі. Бо так на вас подивишся, ну так все просто, хоп, ах, як сирничок, раз-раз сирничок пішло. Але ж я так здогадуюся, що це зовні. Так.
Справа в тому, що акторська професія, вона залежна від усіх. Від продюсерів, від режисерів, від сценаріїв. Мене дуже надихає історія. Я боюся набрехати з іменами, але в США актриса, не буду брехати, не пам'ятаю. Якась актриса підняла цю тему, що ну, там більше тема. Більше тема про те, що багато чоловічих ролей мало у жінок. Гендерна справедливість, так. Як ми кажемо. І вони почали займатися тим, що викуповувати бестселери, книжки з жіночими головними ролями. І вона як продюсер, будучи актрисою, як продюсер, почала знімати ці фільми з жіночими головними вкусними, смачними цими ролями, в деяких вона сама приймає грає головні ролі. Ну так, ну це як підтема в нашу тему. Да, тобто є залежність взагалі так, да. актора, і є залежність да. жінки-актриси. Ось вона стала продюсером і зробила такі проекти. І мені здається, це вже в них на потоці. І навіть якісь приз. Ну, скоро чоловіки дійдуть до того, що будуть робити те саме. Бідняні. Скажуть, що перебор жіночих ролей. Скажуть, так, давайте і ми тепер собі щось. Да. А є відчуття, що жіночих ролей менше чи ні? Чи головних все-таки менше? Так, як я, мені пощастило, я вихватив головні жіночі ролі, то мені гріх жалуватися, як кажуть. А доводиться вихоплювати, як вигризати, чи воно так... Ну, поки що, тфу-тфу, доля до вас така прихильна і так дарує. Як? Чи доводиться когось там ліктиками, ну, гостренькими? У мене так все складається, що я рідка, но метка. Тобто, в мене буває дуже багато проб, але нічого не складається, а потім там раз в кілька років і щось вискокує гарне, дуже достойне. Ну, наприклад, у Васяновича взагалі дві ролі, ваша і так, інша. Так. І вже ну, важко сперечатися, що там якась нерівність. Да? Так, ну, може, так. вона і не головна, але Фанні ж... Каплан головна. Фанні Каплан. В «Русалці» у Нани Джорджадзе теж головна. До речі, майже всі, більшість режисерок, мені здається, статистично, які вас обирали, жінки, ні? Чи це? Майже всі, так. Тобто Васянович. І хтось іще, чоловіки. Ні. Так, ну ще був там один невеликий серіал, а взагалі так, ну якось так складається. Ми про кіно зараз, серіали, то взагалі окрема велика тема. Ми підіймали цю тему щодо жінок-режисерів українському кіно. Ну так склалося, що чоловіки хочуть все ж таки приносити гроші, а українське кіно – це все ж таки творча історія, більш про творчість і само... висказування. Поки що тільки лайки, а не гроші, так? Да? Так. І тому, і я думаю, чоловіки йдуть більш у комерцію, у телебачення. Ось так. А, тобто це то. А я думала, що просто ваші режисерки, вони відчувають вас. Я вірю в жіночу енергію. Я вірю в це те, що... Що жінки крутять цим світом? Звісно. Я вас умоляю. Звісно. Але ну, чомусь так складається. Я не знаю. Це треба питати чоловіків, які мене не знімають, чому мене не знімають мовчанки. Ви мама дівчинки. Так. Ви як відчували, знали, що ви будете мамою саме дівчинки? Чи вам було байдуже? Ну, мені хотілося. Чи... Хотілося дівчинки. Тобто ви замовляли? Ну, як кажуть, що дитинка відчуває, що там очікують дівчинку або хлопчика, і може образитись, якщо ви чекаєте когось іншого. Але я думаю, я би також знайшла мільйон плюсів, якщо б це був хлопчик. Думаю, це б не було проблеми. Але бути мамою дівчинки – це круто. Взагалі бути мамою? Що це таке? Ну, наскільки це взагалі там поміняло, як то кажуть, да? Ви знаєте? Наскільки була готова? От просто вже ж можна там, скільки, два роки, два да? роки. За два роки вже можна оцінити, так? Оцінити. Да? І для мене ці розмови про материнство, вони нові, тому в мене немає таких сформірованих відповідей. Але... Доведеться імпровізувати. Так, так. До речі, по-моєму, ніде не написано, що у вас є дитина. Ну, та ні, в інтернеті. Пишуть, да? так.
Ну, це міняє твоє життя, як на мене, кардинально, тому що, ну, для мене це те, що ти виходиш із дому, і ти, окрім телефону, ключів і грошей, повинен взяти іншу людину з собою. І так там на ближайші кілька років, 12-15. Ну, навіть коли цієї людини не буде поруч, ти все одно її береш там, тут, так, тут. Так, звісно, і ти переживаєш, як він спав, і що він. Та значить так буде завжди просто. Так, да, і це було для мене таким якимось новим досвідом. Так, а ще було цікаво, коли я народила, через місяць мене запросили на проби. Я недавно пригадувала, я бачила вираз обличчя того режисера, який побачив мене трошки збільшену мене. А я щось не розуміла, що це за обличчям у нього. Але якби я змінилась, моє тіло змінилось, мій світогляд змінився. Все змінилось, я вважаю. Але не в гіршу сторону. І ось, ну, він же дивився, мабуть, не оновлені лінії фотографії, да, коли, ну, там так, обирав, да, і так опа. Ого, що там Молчанова поправилась. Але я вже схудла, все добре, все нормально. Ось, ну і, наприклад, ось я скоро там, не будемо. Нічого не кажу, не спойлерів, да, так? Да, не спойлерів. Ось, тому, якби, ну, мені здається, всі мами, які самостійно, без допомоги 10 нянь, займаються дитиною, так, то ті відчули якусь зміну у своєму графіку. Ось, да. А бабуся допомагають? Я живу в місті без бабусі. Місто без бабусі? Так, без моєї мами. Ви в Києві живете? Я живу в Києві, так. В Одесі взагалі буваєте? Звісно, Віра, звісно. Ось я вчора... Максимівна, вона бувала на історичній батьківщині пані Катерини? Я сьогодні приїхала з Одеси, вона залишилась в Одесі у бабусі. Бабушкам всім пам'ятник! Да? Так, звісно. Вона любить бувати в Одесі? Чи вона так ніяк не, не висловлює своїх почуттів? Ми багато подорожуємо і завжди таскаємо із собою, так як по-іншому не виходить. І тому якось це для неї. Ну, звісно, тебе любить, в тебе крута сім'я, сестри, племянники, там, дяді, тьоті. Угу. Ну, тобто вона росте як класична кіношна дитина на майданчиках, чи ні? Чи рідко буває там? Ну, вона була на тих проєктах, яких я встигла знятися після народження, вона була так, але вона, ну, вона маленька, для неї як це. Ви знаєте, я познайомилася з дівчиною з відомої кіносім'ї, ще не будучи акторкою, і ця дівчина виросла в усьому цьому телебаченні, театрі, кіно. І для мене це було так якось странно, вона все це бачила із середини самого початку, як це було їй. І ось я дивлюся на свою дитину, якби для мене це, ну, нормально, ну, таскаю я її по всім. Ну, так, побутово якось. Так, якось побутово. Ну, я думаю, що в 2 роки вона ще і не може це оцінити, ну, взагалі. Ну, зараз я її вже не таскаю, я залишаю її. От це як у вас було, ви не могли оцінити, що не всі так живуть, так, і не у всіх такі сім'ї, да? Їй здається, що, мабуть, у всіх мами там в кіно працюють, і, ну, тата там десь теж, да, вона так думає, що у всіх так, їй же нема з чим порівнювати. Так. Ну, а може у когось стати там космонавт. І друзі наші теж такі вони. Всі, в принципі. В Києві, так. Коли ви стали актрисою, коли ви увійшли у це коло, там, може, в 15 років це було, був якийсь актор чи актриса, на яку так зайшли і подумали, ого, це ж я її бачила там десь в кіно, і от тепер я, ну був якийсь трепет такий священний перед кимось? Було, але потім виявилось, це відомий актор, і він знімався в дуже крутому, там, ще совєтському, радянському фільмі, прям вау! Але він потім виявився такою поганою людиною. То прізвище мене називав. Ні, я не буду казати. Шок! Взагалі, тому це, ну, і зараз я розумію, ну, да, ну, людина, ну, да, ти її бачиш. Ну, тобто в кіно, як і скрізь, якщо ти високий професіонал, то це зовсім не означає, що ти високоморальна людина, там, якихось якостей. Ви знаєте, чи все-таки кажуть так, що
чим професійніший, тим краще людина. А, так от. Тобто, якщо тобі ти там з 17 років знімаєшся, заробляєш кучу бабла і в 20 років вже там всіх шльош направо і наліво, ну, як би звізду спіймав, то там якось і розмовляти ні про що. Ну, окей, це вона там звізду схопила. А якби бувають круті люди, це по-різному, але буває і ось так, як я розповіла. Була зірковість у вас? Був період? Я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що ні, тому що якби я знялась, потім прірва, потім знову знялась, знову прірва, там, знялась, народила. Якби в мене немає постійного якогось такого конвейеру знімального і успіху щоденного, тому якби я адекватно оцінюю ситуацію, розумію, що якби сьогодні познімалися, завтра... Ну, може, там десь в 10 років, коли брали на всі ролі, може, і було, але ніхто вже... Ніхто мене не брав на всі ролі, я в садочку і в школі виступала. В садочку? Та ні, ніколи. А що, звізда школи, ні? Ні, ні, вообще. Нічого собі, так буває? Звісно, буває. Ну, я сподіваюся, що в мене не було. Це Катерина Молчанова, у неї імунітет проти зіркової хвороби. Хай ну, буде. Якби вона жість так попускаєте іноді, що якби не до зірковості. Я сподіваюся. Є улюблена роль на сьогодні? Такі питання воно ви задали. Воно як це як діти. Як діти. Я так і знала, що всі скажуть, що як діти. Що ні, дійсно ну, що всі класні, так? Да? Ну, якби хтось там, хтось з дітей краще в математиці, а хтось співає, а хтось... Фані Каплан, от вона в чому краще? Вона масштабна і ну, складна для мене, і я там інша. Інший час. Інша я там, тобто, ну... Там, Фані... Я там Фані Каплан. Я там так. Фані Каплан. В так. Моїй русалці. Моїй русалці – це мій перший великий проєкт, це Нана Джорджадзе, це... Був такий курортний роман протягом місяця в Одесі. Це було... Вдома знімали? Вдома я дуже скривала, що я знімаюся, всім розповідала, що я була асистентом. Я боялась... А як можна приховати вдома, що ти знімала? Ну ні, батьки знали, а друзі, навіть коли вони зустрічали мене на знімальному майданчику, якби була така ситуація, що якби... Типа, о, привіт, а о, ти привіт. Що тут робиш? Ну от ми знімаємо тут, от. О, ти так загоріла, а в мене був ну, там... Ну стоп, ну це ж не перша роль вже була ваша. То моя, то не, велика моя перша велика роль. Перша. Да, ага. То серіал був 15 років, його ніхто з моїх друзів не бачив, я нікому не розповідала. Ну якби знали, що там ну так, да, було і було. Да, а Нана Джаджаде – це великий перший проєкт, головна роль, ще тоді дуже мало знімали українських акторів на головних ролях. Це був взагалі... Щось неймовірне. Це теж був кастинг попередній, чи що це було? Мені подзвонив, я працювала на проєкті в Києві, на проєкті «Нюхач». Був такий проєкт. Це серіал дуже цікавий, якісний. Серіал. Його продали там мільйон країн світу потім. Я була асистентом, непогано працювала, дуже гарні актори були, ми дуже дружили, але тяжко, довго. І щось я... Подумала, щось не то, треба щось міняти. І через кілька днів мені подзвонила людина і запитала, там, що я роблю, де. І от, чи не хочеш ти щось поміняти? Представилася да, ця людина Валерієм Калмиковим, продюсером будущого фільму «Нана Джорджадзе». І... Слухайте, Всесвіт вас чує весь час, ви розумієте, так? Да? Ну, виходить так. Тож, щось я подумала, і тут мені подзвонили. Щось я ну, там... я багато сиді... думаю, а через... Дещо доходить вже до Всесвіту. Нічого собі, так. Супер. Так, і подзвонила, ну, ми повинні були познайомитись в Одесі, але потім він мені дзвонить знову цей продюсер Валера і каже, слухай, я придумав, давай ми зробимо сюрприз режисеру, ти підеш і зустрінеш її в аеропорту Борисполь. Ну, ми вирішили попередити її, я відпросилася з асистентської роботи, поїхала в аеропорт, зустріла її, ми поспілкувалися, вона викурила дві сигарки і каже, ну добре, я тебе беру, коли ти готова переїхати, повернутися до Одеси і все. Так. Тобто, ви дали їй на вас подивитися просто, так? Да. Да? І вона...
хвилювалась, так, щось ножки там складала якось. Ну так, ну, просто ви ж знали, що на вас дивляться. Так, да, звісно, тобто це було знайомство, так буває. Насправді мене так, ну, там... Було б легше, мабуть, якби було навпаки, якби вам дали там доручення зустріти Нану Джорджадзе, і ви б там просто зустріли, так, ні про що б не думали, да, і хвилювалася б вона вже. Вона, да, ну, вона теж хвилювалася, всі хвилювалися. Насправді, в мене так виходить, що там 80% моїх проєктів так і виходять, тобто я спілкуюся з режисером, він бачить... Просто режисери такі попадаються, які так працюють. Лінч так працює. Він не робить кастингів, він не бачить людину, він йде від людини. Це інший підхід до роботи, до кіно. Тобто... Це така інтуїтивний. Собі треба дуже вірити, мабуть. Так. А комусь потрібно, ну от у Альони ми робили проби, я вчила текст, в мене був партнер Мирослав Слабошпільський на пробах. Ми разом щось грали там. Я там вчила текст довго. Це у Гуцулці вже чи ні, в Фані Каплан? В Гуцулці теж були проби, але я більш була як Олена одразу запросила мене. Угу. Ми пробували мого партнера. І ми пробували там щось шукали. Ну, давайте до Гуцулки. Давайте, нарешті. Свіженьке. Так. Свіженьке. Кіно. Кіно. Свіже українське кіно, називається «Гуцулка Ксеня», коли ти промовляєш одразу, всередині грає пісня, да. І вже хочеться, там настрій якийсь такий створюється. Це мюзикл, так, наскільки я розумію? Да. Ну, розповідайте. Ох, ну що ж, це по відомій опереті, так, угу. «Гуцулка Ксеня», Альона... Попросила лібретто, їй дозволили родичі композитора зробити ось такий проєкт. Тимур Полянський написав по цьому лібретто, це український композитор, написав свою музику, свої пісні. А потім команда Dach Daughters переробила ще раз цю музику під себе. І ну. Це йде тонкою конвою крізь увесь фільм, ця музика, ця історія Гуцулки Ксенії. Ви скільки разів його бачили вже? Я ні разу не бачила. Та ладно. Тому я сьогодні йдемо в кінотеатр. Жодного разу не бачила? Коли я робила озвучку цього фільму, я бачила якісь свої уривки, тобто так. Ну, я сьогодні... ну трейлер бачили? Ну трейлер, ну хто вірить цим трейлерам? Люди вірять. Ми теж віримо, але хочеться ж, ну там дотерсів майже немає. В трейлері? Чи в фільмі? В трейлері. Та є. Ну така, ви уявляєте, скільки їх у фільмі? А де знімали? І в Карпатах знімали, і в Києві на студії знімали, і знімали у Житомирській області. Ми на прес-конференції тільки що казали, що в Карпатах би не проти знімати, але там погода така, що... Непередбачувана. Да, непередбачувана, що різковано. І тому знайшли дуже круте місце під Житомиром, там річка, скали. Ну, в Карпати вони їздили, звісно. І в Києві знімали, і в Пірогово ми знімали, і студію будували. Студія, так. Але ж у вас тут не головна роль. Ні, не головна. Ні, нічого, так, не переживаєте. Так, просто. Знімається вся відповідальність. Ти просто приходиш і насолоджуєшся процесом. До того ж, в мене всі головні... Ну, до того були, раніше всі, да, були головні ні, ролі. Ні, тому якби... А тут такий розслабончик. А тут, ну, ні, не розслабончик, до речі. Ну, просто якби воно не на тобі будується все, і тому ти якби просто залюбки працюєш. Ну, більше задоволення, так? Та, ні, взагалі працювати... Ну, якби ми зараз з Варварою розмовляли, да, вона б сказала, що в неї більше задоволення, бо роль головна. Да, ні, звісно, головна роль, але... – це цікаво, це ти вибудовуєш всю лінію, ти пропрацьовуєш персонажа, і там... Персонаж протягом фільму, він змінюється, так? Але в трейлер ви все одно потрапили, хоч ви не головна. Потрапили, так. Мені пощастило. У мене живописні. А взагалі є така штука, що коли ти розумієш, що у тебе не головна роль, у тебе, наприклад, епізоди, і ти хочеш свій епізод так от зіграти, щоб
щоб воно вистрілило? Бо ми ж знаємо, що багато було актрис українських і не тільки українських, які залишилися майстринями епізоду, так? Але ці епізоди пам'ятають всі. Це ж і найскладніше. Ну, а ну, от є таке прагнення, да? От я зараз такий епізод зіграю, що так. У всі трейлери піде, обов'язково. Ну, прагнення завжди є викластись. Але ж можна переграти головну героїню. Та там переріжуть, якщо що. Ну, якби завжди хочеться відпрацювати на 100%, і це круто, коли актори, майстри епізодичних ролей, і вони стають легендами кіно завдяки цим епізодам. Подивимось, що вийшло. Ну, мені здається, я просто доповнила всю картину. Там дуже багато в них облич, і вони молоді, яскраві, талановиті, і там такі акторські дуети. Якого жанру, от на вашу думку, зараз не вистачає? Де б ви хотіли зіграти? От у так, ну майже в артхаусі, можемо сказати, ви, да, зіграли. Так, мені подобається. В історичному, ну, можемо сказати, що Фані Каплан – це певну міру така, ну, так, історична там фантазія, але ж історична, зіграли. Так. Ну, в такому… Фантастика можна. Ну, можна, так. Да. Історичне фентезі. А, можна зіграти фантастику? Зіграти? Ну, не зіграти, знятися в фантастичному кіно. Якусь Аеліту. Наприклад, або щось там про космос. Матриця. Ну, більш якось там про інші всесвіти, мабуть. Казки якісь мені цікаві. Угу. Цікаві. Дісней! Я готова. Там якісь... Ну, ні, ігри. А от з діснеївського ряду в якому образі себе бачили б? Ну, якась там фея, зла фея. Ні, якась добра фея. Добра. Якась. Але ж вони зараз знімають такі байопіки цікаві. Щось байопічне, мабуть, можна кого зняти. Б зіграли? Я не знаю. Ну, у вас британський такий тип, мені здається, знаєте, трошки, я ж була в Ірландії, спілкувалася з кастинг-директорами всіми. І кажуть, та у нас таких тут кожна друга. Ні, вони, да, так не кажуть, але я ж розумію, що в них всі, кожен другий, кожен третій рижий, а кожен перший в зелений одягнений. Так. Так смішно все це. Ну там просто ви як загубилися, да, а у нас? Але відкрити рота мені там і мій восточноєвропейський акцент трошки все підпорчує. Ось. Але зараз дуже велика тенденція в тому, що кастинг стає інтернаціональним. І, наприклад, взяти навіть останні фільми «Холодна війна», «Рома», «Іда», вони всі інтернаціональні. Угу. Там немає чистої мови, угу, там всі завдяки сучасним технологіям кастинг можливий крізь час. Тобто, ваша ота недосконала мова, вона може і не завадити. Да, так, тобто англійську треба вчити, але це можливо. Ну, вам треба десь в Японію, може, поїхати зніматися. Там таких типажів нема. Я готова. Або в Індію. У мене вон валіза зібрана. В Індію, в Болівуд. Там же точно таких нема. Там я всі інші. Я поїхала, звісно. Да? Джиммі, щось таке, да? А звісно, чому б ні? Актриси ж вони готові. А ви співаєте? Ну, звісно ж, співаю. Танцюєте? Танцюю. Це ж я ж знялася в мюзиклі. Все. Ні, ну може там хтось співав. Ні, всі співають, всі танцюють. Ну, я казала колись там Вірка Сердючка, зараз співає кожен, кого є рот. Так що, в принципі, так, тому... можна сказати. Ні, якби я щось можу співати. Звісно, я не піду на якісь шоу талантів. Добре. Але... Отже, фантастику ми вам замовляємо, так? Щось імпортне там десь, так? Да? Копродакшн якийсь хай буде так, цікавий. Звісно, ми ж з вами формулюємо, що ми хочемо, так, для пані Каті, так? Для пані Каті. Що ми ще хочемо? Байопік якийсь, так? Угу. Дитячу казку. Дитячу казку. Щоб Віра вже подивилася і повела, екшен, можна? Повела всю групу дитячу, сказала «мама» і побігла до екрану. Да. Да. Екшен якийсь обов'язково і роуд-муві. Так, я хочу роуд-муві. О, добре. Отут сидів Віталій Салій наш тиждень тому, він сказав «я хочу роуд-муві». Віталій! Він теж рудий, до речі, так що все нормально. Ну, да, зберемо, да, всіх рудих в один, да, фільм і вперед. І скажемо, що це ірландці знімали. Ну, нормально ж буде. Да. Взагалі, якого кіно не вистачає? Що робити, щоб українське кіно було, і було, знаєте, так, щоб от хоч ложку їж?
Що треба робити? Гроші? Так. Ну, гроші вже, професіонали чи що? Гроші вже потрошки з'являються. Ну, Госкіно, Держкіно трошки фінансує, але давненько не було фінансування. Що я хочу сказати? Що так як не було у нас 20 років кіно, то всі спеціалісти поїхали або не виросли, або не навчились. І тому зараз вони потрошки починають працювати. Немає сценаріїв, я вважаю. Немає. Ну, тобто, це треба, як кажуть, поводили наше українське кіно по пустині 40 років. І нічого. Ну, тобто, зараз починають тільки-тільки з'являтись. І, звісно, ще потрібно, щоб український глядач ходив в кіно. Купував квиточки. Слухайте, це вона так, вам купував, каже зараз. Купував квиточки і... Голосуйте що... квитком. Так, і тоді буде зрозуміло і державі, і всім спонсорам, інвесторам, що глядач йде, є попит і якісь кошти повернуть. Ну, от зараз така ситуація з кінопрокатом, наприклад. Ми запитуємо, чому українське кіно в такий час якийсь такий незручний, або там 12:10, або там 22:15, да, і все, там два сеанси. А вони кажуть, ну, у нас немає впевненості, що воно там окупиться. Тобто ніхто не хоче ризикувати, але ж хто не ризикує, той ніколи ще не зрозуміє, чи піде, чи не піде. Да? Мені здається, зараз якісь квоти на це зробили, або намагалися зробити. Тобто тепер вже будуть перевіряти, там, та, коли якось, ти показуєш. Ну, да? Я можу помилятися, але... Я ще кілька років тому була на якомусь відкритому круглому столі, де були запрошені режисери, продюсери, дистриб'ютори і представники кінотеатрів. І якби це якби зрозуміла ситуація, що їм не цікаво, глядач не йде, бо не вірить в українське кіно, але ми є, ми працюємо, ми робимо. І з кожним проєктом ми стаємо кращими і кращими, але потім, коли ти... отримуєш звіти про глядачів, про каси. То якось трошки сумно стає. Наприклад, там був проєкт «Бобот». Я, чесно кажучи, його не бачила, але це просто... Що я кажу таке? Да, я не бачила «Бобот». Але, ну, якби це... Ну, він мав всі шанси на успіх. Але там каса не дуже велика була. Але всі підуть на якийсь американський намальований екшен. Вже почали лаяти. Вже почали лаяти американські екшени, тому що вони вже схожі. Ну, почали так. Мабуть, тому що чому вони йдуть на ці екшени? Тому що вони прикормлені цими екшенами. Ну, це так звичка. Просто як рефлекс у собаки Павлова. Ну і ще, якби, ви знаєте, у мене нема телевізора вдома, але коли я його вмикаю десь в готелі, то я розумію, чому український глядач не йде на українське якісне кіно. Тому що він не розуміє його, тому що він бачить якесь шоу. Всьому, тобто немає культури просто сприйняття свого. Глядач український не вихований. Ну, слухайте, у нас же взагалі дуже довго не було культури сприйняття взагалі свого як якісного. Просто, да? Бо своє це або там шкільна хрестоматія якась, ну, або там Шароварщина. Поетичне кіно Довженка. Все, яке є класикою, яке треба сприймати як даність, да? І там, да. Ну, або щось таке там на затертих якихось там плівках і, ну, Параджана, все, це верхівка всього, все. Більш ми нічого не знали, правда ж? Так. Але ж, почалася зараз... війна, трошки змінилися пріоритети, скажімо так, да? Так, і насправді не дураки ж сидять все-таки. Всі розуміють, що потім люди повернуться з війни, їм треба кудись повертатися. І заради чогось їм треба там бути, і, ну, якби... До речі, я згадала зараз, знаєте, таку аналогію, коли в, може вона не найкраще, в німецькому кіно періоду Рейха, так, було дуже багато саме мюзиклів. Були
такі культивовані актриси, типу там Маріка Рок або там ще щось. І були саме мюзикли. Так, були акторки, актриси і актори, які гарні, які там гарно вдягнені, які співають, там танцюють щось таке, якесь шоу, там чи чітка, всі діла, степ, да? Ну, тобто, треба було людям дати щось замість черноти. Замість голоду, так, замість війни, чернухи. Тому що саме те, що з'явилася зараз Гуцулка Ксенія, хоча це може і не там якийсь там перше время чуми, це просто яскрава якась там, да? Але там картина так, з музикою. Є актуальна нота, як каже Альона, мабуть, навіть більш актуальна, ніж раніше. Наприклад? Треба піти і подивитись у кіно. Ось так, не будемо нічого розкривати. Ну, якби це така історія про українців. Це українська історія. І там є Катя Молчанова. Ну, Катя Молчанова. І не тільки. Там багато усіх. Що ми побажаємо українському кіно от в трьох словах? Таланту, фінансування і удачі. Я б хотіла, щоб в українському кіно було побільше таких Кать Молчанових, які вміють правильно формулювати. Тому що якщо у вас збувається, якщо збереться докупи багато людей, які правильно от все якось так, яких чує Всесвіт, да? То може більше буде вдаватися. До речі, про вашого чоловіка два слова. Не про особисте. Він у нас був в Дніпрі, тому що в Дніпрі будуть робити Гогольфест! Юху! Так. А буде... ваш чоловік? Мій чоловік Максим Демський, він директор Гогольфест, і він дуже горить цією справою, і він змінює країну на краще. В нього є такий інструмент, він робить Гогольфест і вчить людей творити фестивалі, які потім змінюють сознання. Свідомість. Ви познайомилися в кіно, до речі? Так, ми познайомилися в кіно, на знімальному майданчику. Ви разом знімалися, чи ви були кастинг оцим помічником? Це довга історія, але ми були в одному кадрі разом, ми грали. Ага, в кадрі. Ви були в кадрі. Це був єдиний раз, коли ви були так. разом в кадрі, чи так. ні? Ну, крім фотографій. Так, це був єдиний. Більше все. Заріклися, чи не мучили? Чи просто не зводить доля? Не зводить доля, але він більш... Він хороший актор. Він театральний актор, ага. І він... Ну, поки він не чує, ми ж можемо. Так, він театральний актор, і він актор театру Дах, а в театрі Дах всі актори круті. Угу. Так, і окрім того, що він актор, я вважаю, що йому дуже класно вдається нести флаг Гогольфест по всій країні. Я сподіваюся, що він цей флаг винесе за межі країни і понесе у Всесвіт. В Ірландію. Та не тільки. Всюди, і в нього це вдається. Взагалі, ви обговорюєте справи одну одну? Він щось там розповідає про Гогольфест? Чи звісно. Чи ви додому не несете оцього всього? Чи це неможливо? Це неможливо не нести це додому, тому що це Гогольфест всюди, і зранку до ночі, і я все, ну, якби, да, я, ну, я... Чому взагалі Гогольфест, ну, це добре? От якби ви це сказали, не як жінка Макса Демського. Окей. Чому це добре? Це добре, тому що прості люди приносять у твоє місто неймовірну кількість талановитих і творчих проєктів. Перше. Друге, вони набирають тут команду і вчать її робити фестивалі. Потім ця команда стає сильнішою і каже: «Дякую, Гогольфест, ми самі». І тим самим вони створюють людей, які можуть далі нести знання і змінювати тобто життя. Тобто це такий майданчик, такий ґрунт, де може так. прорізатися там, да, якась Звісно. Квіточка чи щось яке там. Лес. Звісно. Клас. Ну і ще вони яку несуть меседж, несуть те, що горда мені за... Ви розстроїлися, що це шо не пройшло далі в Євробаченні, чи ні? Я вболівала, але я не встигала. Я навіть Оскар пропустила. Що казати? Ви знаєте, хто Оскара взяв? Так, я передивилася. Згодні?
Катін. Я насправді не встигаю зараз. Ну, згодні про зелену книгу чи ні? Ну, гарно. Ну, ми вже не вплинемо ні на так, що, але ми не вплинемо, але зелена книга, вона ідеальна, класична. Добре зроблене кіно. Добре зроблене кіно. Актуальна тема для Америки зараз, яка трошки йде і усупрот політики, так. Тобто, якби воно ідеально вписалося в рамки Оскарів. Ваше ідеальне кіно попереду ще? Ну, звісно, завжди. А хочеться грати в ідеальному чи в якомусь такому прикольному? Ну, в артхаусі, наприклад, чи що? Артхаус – це не ідеальне? Хто його знає? Ну, кажуть, що ні. Ну, в нього менше глядача, йому не дають велике там кіно. Ну, я думаю, у «Зеленої книги» менше глядача, ніж у якогось… У «Цілки Ксені». Ні, ніж у «Трансформерів 5», наприклад. Тобто, «Зелена книга» – це якісне кіно, але, я думаю, глядач теж не кожен піде на таке кіно. Дякую вам дуже. Дякую. Пані Катя. Да. Ви можете тепер пишатися, що вас називають пані. В Дніпрі. Дніпро нормальне? Норм. Слухайте, мені сподобалось. Я приїхала якось енергетика, такі люди, і всі працюють. І, до речі, щодо Гогольфеста, команда збирається, і всі хочуть щось робити. Це ж ініціатива міста. Тобто місто мене вразило. Зараз кажуть, що я вас підкупила. Дякую. Ні-ні. Дякую дуже, це була пані Катерина Молчанова. Вона актриса і вона каже, речі не заготовлені, чесне слово, бо вона влетіла в студію і зараз вилетить і все. Так що дякуємо їй. Дякую. До побачення. Дякую.